Гітлер, Сталін і, здається, Ленін. Та ні, він і не буде. Та ви що? Та це неможливо. Де шукати українців? Ну що ви робите? Берете, відкриваєте інтернет, пишете «Українці в Відні». Ти можеш говорити з будь-яким українцем, і всі знають, що таке постгаси. Всі. Знак часу, зараз є війна в Україні. Всі біжимо туди. Все, ура, всі побігли туди. Так? На другий день. Ні, стоп, концепція помінялась, всі біжимо сюди. Всі розвертаються, біжать сюди. Якщо ти почув про кінець світу, то їдь в Австрію, він там наступить через 20 років. Доброго дня. А у мене перше таке питання, і в мене воно завжди виникає. Як правильно звертатися? Бо в мене завжди пан Тарас, пан отче Тарас. В інтернеті я бачила пан отче доктор Тарас. Як правильно? Ну, по-різному звертаються. В Галичині, де мої греко-католицькі священники, звертаються отець, отче Тарас. Пан отець – це більше центральна Україна, в нас так не говорять. Нас говорять отець Тарас, тому наші парафіяни називають отець Тарас. Ми знаходимося в бібліотеці на постгасе акт, хотіла сказати, 8. А що це за місце? Давайте ми розпочнемо з цього, тому що тут така аура. В моїх питаннях це питання було десь посередині, але мені захотілося, щоб ви розказали про цей проєкт, тому що він дуже круто тут бути. У нас виникла в нашій парафії Святої Варвари виникла ідея десь років 10 тому, що потрібно створити бібліотеку. Бібліотека – це є книги, це є приміщення, це є люди, які приходять. З'явилася велика кількість книг, які залишилися у спадок від дуже відомого організатора українського життя у Відні був такий пан доктор Борис Ямінський, який засновував австрійсько-українське товариство, українське товариство філателістів. У Відні розвісив всі дошки пам'ятним українським діячам. Це все його заслуга. І він був неодруженим чоловіком, помер і залишив десь близько 2-3 тисяч українських книжок. І це фактично були книжки, які залишилися, передалися нам, і тоді вони стали основою бібліотеки, яку ми тоді відкрили. З часом це розвивалося, і останній щабель розвитку – це та бібліотека, в якій ми зараз є. Бібліотека має приблизно 5 тисяч книг. Вона постійно поповнюється і змінюється. Сучасне розуміння бібліотеки є не тільки простір, куди люди приходять взяти і піти, а простір, де люди спілкуються, де люди проводять всілякі зустрічі, де вони можуть чогось навчитися. І, власне, таке сучасне розуміння бібліотеки ми намагаємося тут, у цьому місці, втілити. І, звичайно, що в бібліотеку повинно бути приємно прийти, тому ми намагаємося цю приємність якось створити. Добре, а тепер поговоримо про постгаз 8, взагалі про цю будівлю. Я хочу розказати трошки свою історію, що коли почалася війна, так сталося, що я була не в Києві, мої діти лишилися в Києві, а ми з колишнім чоловіком були в Мадриді. І ми намагалися потрапити назад до Києва через Відень, щоб забрати дітей. І були лише перельоти до Відня, які ми знайшли 23-го. І 24-го, я пам'ятаю, що я вже була на постгасе, тому що ми зупинилися в друзів, і ми чекали, поки відкриють Київ на в'їзд. І я пам'ятаю просто все, що тут відбувалося, і це було щось неймовірне. Я пам'ятаю ці столи, люди, австрійці, які приходили, приносили. І як ви пам'ятаєте перші дні війни тут? Тому що одна справа в Україні, а що відчувалося тут? І як ви організовували все це тут перші дні війни? Я пам'ятаю, що я 23 лютого чи 22-го давав інтерв'ю останнє для «Діпреси». Така велика газета є. Власне, я в тому інтерв'ю казав, та ні, війни не буде, та ви що, та це неможливо. Та... Тоді за два дні зранку став і бачу, що почалася війна. І перша реакція була, що робити. Я відразу написав перший пост в Фейсбуці, мене такий пост був, вже зберіг. Почалася війна, від 9-ї ранку церква відкрита для молитви. Барбареум – це наш зал, відкритий для спілкування. Просимо приходити, відразу пішов, відкрив. Так виник фактично такий, назвімо його, штаб. Прийшли сюди, там 10 людей, 20, почали між собою радитися, що хто має робити.
І паралельно до цього почалася реакція дуже сильна австрійська. Так само вони знали, війна почалася, і журналісти, треба якихось українців питатися, правильно щось зробити. Де шукати українців? Ну що ви робите? Берете, відкриваєте інтернет, пишете «Українці в Відні». Вам дає фізичну одну точку, бо є багато організацій, але немає якогось українського центру, немає українського дому, є український дім, але не в Відні. Тобто вам дає посольство і українську церкву Святої Варвари. Ну, це відразу люди почали, австрійці, спонтанно нести сюди допомогу. І ми спонтанно почали приймати, не знаючи, що з цим робити і як. І воно треба було дуже швидко орієнтуватися в тому всьому потоці людей. І тоді, власне, в перший день 24-го числа з'явилися перші, вони ще не знали, що вони біженці, такі люди, як ви. У нас, я пам'ятаю, ми тут були, і приходить перша група людей, чоловік 20, які повинні були летіти в Україну, їм відмінили літак, і вони не знають, що робити. І ми тоді тих людей відразу почали селити. Це війна почалася в четвер, п'ятниця, субота. І в понеділок до нас приходять перші представники австрійської організації, інтеграційний фонд перший прийшов і ніби, а що ви тут робите? Ну, ми розказуємо, що ми робимо. Ми за тих 4 дні дуже багато встигли зробити. Ми вже зробили, в неділю просто сіли 4 хлопців і зробили за один день платформу, де можна своє житло давати українцям і де українці... Ми на цій платформі собі знайшли. Так, ну це вони зробили вже в неділю. Просто 4 сіли зробили. Це була, ну, ідеї літали, відлітали, якісь реалізовувалися, якісь так далі. Ми вже зробили, поділили, хто що робить. Були великі ніби частини, є якась частина людей, які відповідають за зовнішню, звімо, і пропаганду. Тобто люди, які організовували демонстрації і мітинги, люди, які розселяли людей, люди, які займалися медичною допомогою, люди, які займалися гуманітарною допомогою, люди, які давали інтерв'ю, люди, які збирали гроші, люди, які видавали гроші і так далі. Тобто були якісь такі... Ми не все робили правильно. Деякі речі ми робили неправильно, чи зараз би їх зробили краще. Але, ну, робили. І фактично з тих групок пізніше навіть виникли самостійні організації, скажімо так. Тобто вони якось відділилися, зробилися, і слава Богу, тому що, ну, врешті-решт, це не є завдання церкви тим займатися. Ну, триває частково досі, частково ні. Ми домовлялися, ходили, брали в оренду, чи під власну відповідальність, на чесне слово, якісь приміщення, відкрили один склад, другий склад, третій склад. Якісь курси мови зробили одні, другі, треті, склад видачі одягу, склад прийому видачі продуктів. Ну, дещо закрилося, дещо існує досі. Найбільше перейняли австрійські організації, слава Богу, це їхнє завдання. Так, так. Скільки ви живете в Відні? Ви живете тут вже дуже довго. 25 років. Ого, це більше, ніж в Україні. Так. Як вам вдалося створити ось тут такий осередок на Постгасе 8? Ти можеш говорити з будь-яким українцем, і всі знають, що таке Постгасе. Всі. Нічого я не створював, я продовжив щось, що тут вже існує 200 років. Це ж не є... Ну, ми тут є в греко-католицькій церкві, і греко-католицька церква має якісь свої певні правила, за якими вона діє і живе. Як в Україні, так і за кордон. Тобто ми поєднуємо те, як Ісус Христос поєднував служіння людям і служіння Богові, так само і ми поєднуємо служіння Богові і служіння людям. Тобто у нас завжди при церквах є якісь осередки, де люди одне другому допомагають, де люди намагаються зберігати свою ідентичність. В кожному часі є свої потреби. І церква повинна реагувати на знаки часу. Вона не може жити в закритому капсульному світі. Вона мусить реагувати на те, як світ змінюється, і на ті сучасні виклики давати якісь сучасні відповіді у світлі Євангелія. Тобто це такі тенденції?
відповідати. Ну, розпізнавати. Він чого, ну, типу, знак нашого часу – це війна. Ну, правильно сказали, знак часу зараз є війна в Україні. Це є знак нашого часу, і ми мусимо давати на нього, на цей знак часу відповідну реакцію. Українська суботня школа. Її, коли я читала в інтернеті, її подають як феномен серед інших діаспор. Можливо, це дуже пафосно звучить, але в мене молодший син теж туди ходить. І, ну, це дійсно дуже красиве приміщення, це дуже крута ініціатива і дуже потрібна ініціатива, особливо зараз. Тому що, наприклад, Андрій мені постійно казав: «Мамо, я хочу до своїх, мам, я хочу до своїх, я хочу наші оцінки і наші знання». Ви опікуєтесь цією школою? Яким чином ви дотичні до цього проєкту? Важко сказати, коли, я не знаю, коли тут у нас при церкві було утворено першу школу, де діти вчилися, мабуть, дуже давно. І були дуже різні вчителі. Тут є поруч живе одна австрійка, яка була замужем за українцем, навчила українську мову і вела український клас дітей у 80-х роках. Вона ще живе, вона вже дуже старенька, і вона вже українську не пам'ятає, але вона була вчителем в цій школі. Ну, я попав сюди, в цю церкву, в час, коли українців ставало все більше, і ми почали розвивати ці українські курси, назвімо їх так. Вони в нас були, перші були по суботах, пізніше вони були по понеділках, і пізніше виникло бажання у деяких батьків, щоб їхні діти отримували українські дипломи загальної освіти. Тобто, щоб вони мали атестати. І тоді ці батьки сконтактували МУШ, Міжнародну українську школу. Це було таке утворення від Міністерства освіти України. Вчителі звідти приїжджали і тут робили атестацію українських дітей. І для цього потрібно було нашу школу розширювати. Тоді від української школи від'єдналася інша школа, яка вже мала більше бажання, і зробили окрему школу, яка з часом переросла, переформатувалася в українську суботню школу. І після того ми мали, ну, таку, скажімо, конструктивну розмову про те, що ми нашу українську школу, парафіальну школу, закриваємо, але ми будемо у суботній школі викладати, мати уроки релігії. Нам це було краще, тому що, знову ж таки, ми не хочемо всім займатися. Якщо є професійна велика школа, вона росте, вона починає сама працювати, то вона собі працює. І ми тоді туди входимо, викладаємо лише один урок. І зараз ми маємо уроки релігії в українській суботній школі і маємо цю довгорічну співпрацю, назвімо її так. Чим австрійці відрізняються від українців? Австрійці набагато дипломатичніші, скажімо так. Можливо, чомусь подібні до японців. Австрієць тобі ніколи не скаже напряму «ні». Він це якось так скаже, що тобі буде приємно і ти не образишся. Нас, українці, на рахунок цього набагато прямолінійніші. Це може бути позитивно, це може бути негативно. Тому що інколи тобі відмовляють, а ти так і не зрозумів, що тобі відмовили. Друге, всі австрійці вміють дуже добре танцювати, принаймні у Відні. І дуже добре вміють їздити на лижах. Тому що кожен викладач фізкультури у школі мусить бути інструктором з лиж. І всі школярі їздять принаймні раз на рік на обов'язкові курси лижні. Тому вони це дуже добре вміють. А ви їздите? Я теж їжджу, та звичайно. Мусиш бути. І танцювати вони теж вміють. Ви знаєте, який є великий бальний сезон у Відні, тому всі австрійці вміють танцювати саме класичні танці. І третє, що австрійці, їх важче, скажімо так, їх важче запрягти до чогось, але вони вже як впряглися, то вони вже працюють. Вони мають якийсь такий довгий, поступовий рух позитивний до якогось подолання цілі.
українці, вони дуже часто, з мого досвіду, сьогодні всі біжимо туди, все, ура, всі побігли туди, так? На другий день, ні, стоп, концепція помінялася, всі біжимо сюди, всі розвертаються, біжать сюди, розумієте? Це, ну, з одного боку, воно, наприклад, в часі війни воно позитивно, так? В часі війни воно добре, тому що швидко міняється напрям руху фронту, всі до того готові, всі готові до власної ініціативи, сам взяв, сам пішов. Тут би так не працювало, тут треба, щоб все було повільно. Є така приказка в Австрії, що якщо ти почув про кінець світу, то їдь в Австрію, він там наступить через 20 років. Я хотіла вас запитати про площу українців у Відні, тому що цей проєкт прям був ініційований Зеленським, і ніби все було дуже багато новин в інтернеті. А що зараз? Проєкт не був Зеленським ініційований, і він нічого не знав про площу українців в Австрії, був ним підтриманий. Ага, окей, добре. Це був посол України в Австрії Олександр Щерба, і, власне, від нього вийшла ідея, щоб перед церквою Святої Варвари найменувати цю площу. Вірніше, він його пробивав, а в мене було бажання це створити, тому що перед церквою існує площа, але ця площа не має імені. Для того, щоб щось перейменувати, це дуже складно. Але зараз в церкві йде реставрація велика, і, власне, під цю реставрацію буде так само реставрована площа. Ну і давайте спробуємо, може, ту площу назвати площею українців. Німецькою воно краще звучить, ніж площа України. І, власне, тоді цим наш посол дуже загорівся. І був офіційний візит Зеленського президента до Відня. І він, власне, тоді від себе так само попрохав канцлера Австрії. Але виявилося, що це не є в компетенції канцлера Австрії. Він каже, нічого проти не маю, але це не моя компетенція. Вам треба звертатися до міста. Тоді звернулися до міста. Місто сказало, це не в нашій компетенції, це вирішує районна рада. Пішли в районну раду, районна рада сказала, це не ми вирішуємо, у нас є спеціальна комісія, яка тим займається. Нарешті добралися до того місця, до комісії, і зараз намагаємося це пробити. Ми живемо в сучасному світі атеїстів і циніків. Як зробити так, щоб церква знову набула того значення, яке вона мала, я не знаю, там, тисячоліття? Я не погоджуся з формулюванням питання. Так, тому добре. Тому що ми не живемо у світі атеїстів. Насправді світ є надзвичайно релігійний. Ми живемо в Західній Європі, яка має деякі місця, які є нерелігійними, атеїстичними. Найбільш атеїстичними є Чехія і Східна Німеччина. Всі інші країни надзвичайно релігійні. Просто нам це деколи не здається не так. І є трошки різниця. Релігійність людей є. Як пов'язати релігійність і церкву? Тому що люди, якщо вони не йдуть у церкву, то їхня релігійність знаходить вихід кудись. Угу. В народні культи, в гадання, в різноманітні шарлатанські напрямки. Угу. Тому, насправді, це є завдання церкви проповідувати Ісуса Христа мовою, зрозумілою для людей, не використовуючи архаїчну мову і архаїчні поняття. Зараз церква повинна проповідувати так само, як ви, завести блог, використовувати штучний інтелект, повинна знімати відео, так само, тобто поєднувати і старе, і нове. Десь тут колись існувала перша греко-католицька духовна семінарія Барбареум. Я все правильно сказала, здається. Скажіть, будь ласка, що зараз? Чому всі українці кажуть, піди в Барбареум зараз? У 1775 році імператриця Марія Тереза передала церкву ці в Єзуїті, ось цю нашу маленьку церкву, і поруч з нею був інший будинок. Це буде праворуч від церкви, під греко-католицьку семінарію. Це було місце освіти греко-католицького духовенства в тому самому році, коли інша імператриця
Катерина ІІ зруйнувала Січ. Тобто одна руйнує, друга намагається якось допомогти. І, власне, це був дуже важливий такий центр, де священники Української греко-католицької церкви отримали першу таку дійсно дуже глибоку освіту. Це для нас є дуже важливе місце. І з часом ця семінарія закрилася, була просто створена парафія і церква, але сама назва збереглася. І ми кілька років тому, а насправді рік перед повномасштабним вторгненням, в 21-му році, вирішили відновити Барбареум як місце спілкування людей, як місце, де можуть бути різні заходи проводити. І ми його назвали Open Space Барбареум, відкритий простір Барбареум для різних українських ініціатив. Так само було створено організацію Барбареум, яка займається власне цим простором. І тому Барбареум – це є місце зустрічі, але так само організація, яка допомагає в організації різних українських ініціатив. І він знаходиться фізично праворуч від церкви Святої Варвари, там, де раніше була греко-католицька семінарія. Я буквально нещодавно вичитала, що у Відні був період, це десь біля Першої світової війни, коли одночасно тут жили Гітлер, Сталін, Коновалець, і, здається, Ленін. У Відні було надзвичайно бурхливе життя у періоді перед Першою світовою війною, Першу світову після неї і фактично аж до радянської окупації, звільнення в 45-му році. Тоді українське життя у Відні затихло через те, що українців арештовували, висилали в Сибір. Дуже багато представників старої громади було арештовано, висилано в Сибір. Вони там відбували по 10 років, деякі вернулися назад, дуже мало вернулося назад. Але... До Відня. До Відня, угу. Так. Але дуже багатьох відправили. Після того ви... повинні знати, що у Відні радянські війська стояли до смерті Сталіна, до 1954 року. Да, визволення. І була дуже цікава ситуація, що весь Відень був у зоні, у радянській зоні, але сам Відень був поділений на 4 зони. Тут була зона, кілька районів належали в англійську зону, її назвали окупацією, англійську зону, французьку зону, американську і радянську. А перший район, центр Відня, він був спільний. І в ньому була одна комендатура по тижню. Тиждень була радянська, тиждень американська, тиждень англійська, тиждень французька. І вони мали спільні патрулювання. Тут були так звані джипи, на яких їздило 4 офіцера. Я не знаю, як вони між собою спілкувалися. Але, я цього не знала. Але вони їздили разом, вони патрулювали разом. І через той тиждень, коли була радянська комендатура, наша церква стояла закрита просто. Коли була американська, вона стояла відкрита. Тобто це були різні часи. І так як до 54-го року були радянські війська, то українці тодішні, які ще тут залишалися, вони боялися, що їх за їхню українськість арештують, вийшуть в Сибір. І вони своїх дітей просто не вчили українську. Просто не вчили. Через те, що вони боялися, що вони... Ну, ніхто ж не знав, це 9 років, це довго. Буде кінець, не буде кінець. І взагалі вважаються великим чудом, що радянська армія забралася геть. Але до 45-го року були часи, то це, про що ви розказуєте, що тут одночасно жив Гітлер, Сталін, Коновалець, да. І цей, хто там ще був. Це був такий час, але вони між собою, і Ленін там теж був докупи. Але вони між собою не, ну, я не думаю, що вони контактували. Це є пам'ятна дошка на будинку, в якому проживав Сталін. То він тут був випадково, він там по заграницях сильно не їздив. І ту дошку не можна знімати, бо вона так само є занесена у список пам'ятників, які не можна трогати у акті заснування Австрії Республіки. Там само, де згадується про те, що буде нейтральна країна Австрія, там само стоїть, що не можна трогати дошку Сталіна,
пам'ятник радянським військам на Шварценбергплац, різні зірки героям, які стоять по різних тут селах довкола Відня. Їх теж не можна трогати, і це занесено в акт створення держави Австрія. Тому вони і стоять, і та дошка там висить. Був тут Гітлер, приїжджав, поступав на мистецький факультет, він був художником і не поступив. На жаль, і все. Був би поступив, можливо, би щось помінялося. Що принесли українці оці остання хвиля, до якої я теж належу, в 22-му році, українській громаді Відня? Тому що я зараз, в мене є, наприклад, подружки, які вже живуть тут довше. І все рівно відчувається, і вони нас називають новенькі. Це насправді дуже гарне запитання, тому що до Відня приїжджало за ті роки, що я тут є, приїжджало досить багато українців, але більшість українців, які приїжджали, з якими я контактую, це були українці із Західної України, які приїжджали на заробітки. І це були українці, які приїжджали для праці в міжнародних організаціях, в тих, що я згадував, в різних банках. Тут немає ні одного банка, де українці би не працювали. Але все одно це був дуже обмежений контингент людей, скажімо так. І зараз, в 22-му році, приїхали люди з усієї України, які зазвичай нікуди не їздили. Тобто, умовно, мешканці Чернігівської, Черкаської, Сумської, Миколаївської області, вони є люди, які нікуди не їздять, не люблять їздити. Вони сидять в себе вдома, вони там розвиваються. І зараз вони були змушені виїхати. І через то наша ця громада зараз стала дуже різноманітною. І ми побачили, які українці всілякі бувають. Це раз. По-друге, ці люди нові, які приїхали, вони приїхали дуже багато підприємливих людей, які намагаються в чомусь реалізуватися, щось зробити, не працювати лише на когось, але щось і самому зробити. І це дуже складно, але вони стараються і в них якось виходить. А про що мають пам'ятати українці за кордоном? Українці за кордоном, які зараз приїхали, повинні пам'ятати, що в них в Україні є друга частинка сім'ї. Тут зараз величезна кількість жінок з дітьми, які залишили своїх чоловіків в Україні. І вони все більше про це забувають. Важко підтримувати відносини з чоловіком, який є в армії, на фронті, який не має часу чи можливості спілкуватися з людиною. Важко. Важко українській жінці залишитися одруженою, якщо вона є тут і мусить сама утримувати сім'ю. Тут раптом з'являється якась людина, яка це може взяти на себе. Тому потрібно пам'ятати, що це є важкий час, коли свою сім'ю треба зберігати і в складних умовах. Це перше. Друге, в нас є тут дуже велика кількість дітей, українців, які приїхали із Східної Центральної України, які вчили українську мову у школі, а вдома спілкувалися російською. Це є факт, нікуди від нього не дінешся. І зараз раптом виникла ситуація, що ці діти не чують українською ніде. Дома вони далі говорять російською. В школі вони вчать німецьку або мають тих самих дітей, з якими вони говорять теж російською. Телебачення українського вони не дивляться, українських пісень не слухають. І це є дуже велика небезпека. Якось тим дітям треба українську давати, бо просто суботня школа цього не потягне. І українська церква цього не потягне, бо ці люди до церкви не ходять. І тоді ми маємо таку проблему, це друге, про що треба пам'ятати, що діти українці, їм треба знати українську мову. Що ще пам'ятати? Ще пам'ятати так само, що нас тут бачать. На нас звертають увагу в Австрії. Якщо і українці на них звертають увагу, чим їх більше, тим більше на них звертають увагу. Ми мусимо знати, що кожного з нас приймають як цілу країну. Якщо
я сподобався як Галя, Микола якомусь австрійцю, то він скаже, всі українці хороші люди. Я знаю одну Галю, та ви що, там така Галя, вони всі такі. Вони всі так сприймають. Тому це треба пам'ятати, що від мене залежить ставлення до цілого мого народу. Тоді воно допомагає якось втримати рівень, скажімо так.